Четвертий день у хірургічному відділенні міської лікарні перебуває на лікуванні хмельничанин Юрій Старосотніков. Грижа в мене, взагалі-то. Так як мене вже вона 3 місяці. Раніше я звертався, але сказали почекати. І от позвонив мені лікар. Все, нема питань, я прийшов і зразу зробили мені операцію. Василю Гризовському видалили жовчний міхур. Чоловік каже, на операцію очікував майже 3 місяці. Операція була вже потрібна давно, були приступи в мене. Приїжджала швидка, обколювали, я звертався в лікарню. Лікарі мене обстежили, сказали, що це не екстрена операція, що з цим можна підождати. І я чекав, бо знову стало було погано, швидка привезла сюди, щоб можна зробити вже операцію. І Юрію Старосотнікову, і Василю Гризовському оперативні втручання робили планово, розповідає лікар-хірург хірургічного відділення номер 1 Андрій Моргун. Перший пацієнт готується до виписки. Він звертався, був раніше, кілька місяців тому хотів прооперуватися, але з певними такими подіями в нашій державі, з військовим станом, ми змушені були йому відмовити на той час в планові операції, за того, що ми змушені були надавати в першу чергу допомогу військовослужбовцям. Він змушений був чекати, але зараз ситуація ніби більш-менш трошки у нас, в всякому випадку, стабілізувалася. У нас тепер є можливість і дозвіл на виконання планових операцій. Відповідно, зателефонували цьому пацієнту, сказали, що така ситуація. Інший пацієнт із жовчно-кам'яною хворобою і хронічним холециститом, розповідає Андрій Моргун, мав загострення та після операції почувається добре. В нього вже було на протязі останнього часу кілька загострень. Десь приблизно 1.5 місяця тому він вже звертався до нас з приступом загострення холециститу. Але тоді його вдалося зняти консервативно. І знову ж таки, через те, що ми змушені були уникати планових операцій, ми пацієнта на якийсь час відтермінували. І аж зараз дали знати йому, що ми можемо вже оперувати. Він прийшов, зараз пооперувався планово. В принципі, також почуває себе добре. Під час ковіду у нас був карантин, і ми пацієнти в плановому порядку не госпіталізовували і фактично їх не оперували, тільки по ургентній допомозі всі пацієнти оперувалися. В даний час ми відновили оперативні втручання планові і досить, будемо говорити так, і хворих багато, йдуть планових з поліклінік, самозвернення. За словами Івана Омельчука, зараз кількість операцій збільшилась, хірургічне відділення заповнено повністю. Також до лікарні продовжують надходити поранені військовослужбовці. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.